Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Еріх Марія Ремарк. Тіні в раю. Розділ 24. У садах Аллаха був басейн для плавання. І багато маленьких будиночків, які винаймали гості міста. Там жили по одному, удвох або по кількору людей. Мене поселили в будиночок, де вже мешкав один актор. У нас були окремі кімнати, але спільна ванна. Увесь готель нагадував зручний циганський табір. Хоч мене і здивувала така обстановка, але мені тут. Відразу сподобалося. У перший же вечір актор запросив мене до себе, частував віски та каліфорнійським вином, і до нього помалу сходилися знайомі. Вони поводилися невимушено і просто, а якщо хтось хотів освіжитися, то стрибав у басейн, підсвічений зелено-синіми лампочками. Я вдавав із себе колишнього асистента з Лувру, не знав аж які тут довгі язики, тому вирішив і в приватному житті дотримуватися цієї версії. Врешті-решт, саме тому Сильверс мене й найняв. У перші дні я взагалі нічого не робив. З Нью-Йорка ще не прибули Сильверсові картини. Я тинявся по садах Аллаха і їздив на узбережжя з Джоном Скотом, сусідом актором. Який давав мені уроки виживання в Голлівуді. Ще в Нью-Йорку мене не покидало відчуття нереальності ситуації, бо ця велетенська країна вела війну, якої сама не чула і не бачила, від фронтів Америку відділяла півсвіту, а в Голлівуді цей розмір сприймали винятково як вигадку сценаристів у розкішних уніформах тут. Чередами гордо виступали полковники і капітани, які нічого не знали про війну. То були кінополковники, кінокапітани, кінорежисери і кінопродюсери, їм будь-якої миті могли надати військове звання тільки тому, що вони якимось боком причетні до батальних сцен. Насправді ж ці ратні діячі знали тільки те, що вітаючись військовики. Не скидають кашкетів. Зараз тут ототожнили словосполуки Друга Світова і Дикий Захід. У мене складалося враження, що статисти фільмів про війну не скидали уніформ навіть увечері. Реальність та ілюзія переплелися так щільно, що утворили нову субстанцію. Так міць, плавляючись із цинком, стає тунню. А бідні сприймають її за золото. Байдуже, що в Голівуді багато видатних музикантів, поетів і філософів, адже тут так само багато сектантів, утопістів та шахраїв. Він приймав усіх, і хто вчасно рятувався втечею, той втрачав свою ідентичність. Свідомо, чи мимоволі. Тут набувала сенсу банальна фраза Людина продає душу дияволові. Але на латуні Голівуд завжди перетворював тільки мідь і цинк, тому не було за чим голосити. Ми сиділи на піщаному пляжі в Санта-Моніці. Тихий океан котив біля наших ніг свої сіро зелені хвилі. Неподалік верещали діти, а позаду. В дерев'яній бутці варили омарів. Актори початківці самозакохано проходили повз нас, надіючись, що їх побачить якийсь там шукач талантів чи помічник режисера. У ресторанах усі офіціантки теж чекали на свій великий шанс, а тим часом накладали на обличчя тонни макіяжу та вдягали вузькі штани чи короткі сукенки. Над усім нависало очікування, наче в ігровій залі, кожен мріяв зірвати джекпот, отримати роль у фільмі. Таненбаум? обережно запитав я дивлячись на створіння у великому картатому піджаку, яке стояло проти сонця і застило мені горизонт. Власною персоною, гордо відповів виконавець нацистських ролей. Ви живете у садах Аллаха? Так же ж, звідки ви знаєте? Це батьківщина усіх акторів емігрантів, чорт збирай. А я мріяв нарешті від них усіх утекти. Ви теж там живете. Поселився сьогодні по обіді, сьогодні по обіді, отже, дві години тому, і вже прогулюєтеся берегом Тихого океану без краватки з пурпуровою шовковою хустинкою навколо шиї, із свіжо пофарбованим у рудий колір волоссям. І в жовтому картатому спортивному піджаку. Оце так. Треба все встигнути. Бачу, ви тут зі скотом? Ви знайомі? А то ж, Я вже двічі був тут. Першого разу грав роль шарфюрера, вдруге штурм шарфюрера. Ви стрімко розбудовуєте кар'єру. Тепер ви гратимете роль штурмбанфюрера. группенфюрера. Уже почали знімати. Ще ні. Починаємо наступного тижня. Зараз триває примірка костюмів. Примірка костюмів, подумки повторив я. Те, про що я не наважувався навіть подумати і намагався прогнати зі своїх снів. Тут уже перетворилося на звичайну гру. Я невідривно дивився на Тоненбаума, аж мені раптом немов. Гора впала з пліч, споглядав ворог пню сріблясто-сірого океану, шумовиння хвиль зі ртуті і свинцю, що тіснилися до самісінького обрію, і цього кумедного чоловіка переді мною, для якого світова війна, світова катастрофа вилилася у примірку костюмів грим та лібрет. І мені здалося, наче наді мною розірвався густий шар хмар. Можливо, подумав я, можливо, таке справді станеться, і я перестану сприймати всерйоз усе пережите. Навіть якщо це все й не перетвориться для мене, як для Тененбаума на маскарад чи роль у фільмі, але вже бодай. Не висітиме наді мною, як велетенський глетчер, що будь-якої миті може поховати в огромні криги. Таненбауме, коли ви звідти виїхали? запитав я. У тридцять четвертому. Я хотів був його розпитувати далі, але вчасно схаменувся. Мені хотілося знати, чи він там теж когось втратив, родичів яким не вдалося вибратися, чи яких відразу вбили. Напевно, все саме так і було, але про таке не випадало запитувати. Та й почути я хотів це лише для того, щоб зрозуміти, як він зумів усе подолати і тепер, не рвучи душі, зображає вбивць своїх рідних. Але про таке можна було і не питати. Той факт, що він грав ці ролі, свідчив сам за себе. «Таненбауме, було приємно з вами зустрітися, сказав я. Він недовірливо покосився на мене. Ми з вами не в таких стосунках, щоб обмінюватися компліментами, але я це сказав щиро. Сильверс розгорнув широкомасштабну таємничу діяльність, яка не давала жодних результатів. Через кілька днів він відмовився від неї і вирішив іти в пряму атаку. Він обдзвонював продюсерів і режисерів, з якими коли-небудь познайомився через інших клієнтів, і запрошував їх подивитися на його картини. Але сталася звична історія. Люди, які в Нью-Йорку мало не зі сльозами на очах, благали його завітати, коли він буде у Лос-Анджелесі, раптом не могли його пригадати, і коли Сильверс запрошував їх подивитися картини, вони не мали часу. Хай би дідько забрав тих варварів! Борчав він через тиждень після нашого приїзду. Якщо нічого не зміниться, доведеться вертатися до Нью-Йорку. Які люди живуть у садах Аллаха? Це не ваші клієнти, відповів я. У найкращому разі вони здатні купити хіба що малесенький рисунок або літографію. На безлюдді й хома чоловік. У нас з собою два маленькі малюнки дега та два малюнки вугіллям Пікассо. Візьміть картини, повісьте їх у своїй кімнаті і влаштуйте вечірку з коктейлями. За власні гроші чи за рахунок накладних витрат. Ясно, що моїм коштом вам тільки про гроші йдеться. Якщо в кишенях гуляє вітер. Доводиться думати головою. Сильвер смахнув. Йому було не до жартів. Спробуймо там. Можливо, впіймаємо, бодай маленьку рибку, якщо не вдається впіймати щуки. Я запросив скота, Таненбаума і кількох їхніх знайомих. Сади Аллаха славилися коктейльними вечірками. Скот казав, що деколи вони затягувалися аж до ранку, його я запросив, щоб перестрахуватися, та й ніде правди, діти, поглузувати над Сильверсом. Спершу він неприємно здивувався, а потім і взагалі гонорово відмовився. Такі вечірки. Годилися тільки для людей низьким соціальним статусом, а тому були образливі для нього. Вечірка почалася обнадійливо. Прийшло на десятеро людей більше, ніж я запросив. О десятій вечора приєдналося ще принаймні двадцятеро. Запаси алкоголю закінчилися, і ми перекочували в інший будинок. Сивий чоловік із червоним обличчям, якого всі називали Едді, замовив бутербродів, котлет і гори сосисок. Об одинадцять я вже називав на ім'я з дюжину незнайомих мені людей. Хоча, якщо подумати, це сталося досить таки пізно. Здебільшого на вечірках це відбувається значно раніше. О півночі кілька людей упали в басейн. Решту штовхнули туди. Це вважалося вишуканим жартом у басейні, підсвіченому зелено-синіми лампочками, в ніжній білизні плавали дівчата дуже юні та вродливі і зовсім невинні на вигляд. Незважаючи на неймовірний гамір, вечірку оточувала дивовижна аура цнотливості. У той час. Коли в Європі вже давно всі спали, мої гості обступили піаніно і співали сентиментальних пісень. Поступово я втратив контроль над ситуацією. Світ навколо мене закрутився, і я не опирався. Тверезіти не хотілося. Я ненавидів ночі, коли прокидався сам один і не знав, де я. Від таких ночей було рукою подати до моїх страшних сновидінь, яких я ніяк не міг позбутися. Поступово поринув у тяжке, але приємне сп'яніння. У мою свідомість тільки час від часу пробивалися коричневі й золоті спалахи. Наступного ранку я не пам'ятав, як опинився в своїй кімнаті. Скот мені розповів. «Роберте, ви продали два малюнки, які тут висіли, сказав він. Вони хоча б були ваші. Я роззирнувся. Голова гуділа. Не було обох малюнків Дега. Кому я їх продав? Здається, Гольту. Режисерові, який знімає фільм із Таненбаумом. Гольту. Я геть цього не пригадую. О, господи, але ж я й напився. Ми всі випили зайвого, але вечірка була чудова, і ви були просто неперевершені. Я недовірливо глянув на нього. Я поводився, як придуркувата мавпа. Ні, дурня клеїв тільки Джимі. Коли він вип'є, то завжди плаче. А ви були на висоті. От тільки не знаю, чи ви вже напилися до чортиків. Коли продавали малюнки? По вас не було видно. Думаю, так, бо я абсолютно нічого не пам'ятаю. І про чек не пам'ятаєте? Який іще чек? Гольд вам відразу дав чек. А я підвівся, обнишпорив кишені і справді знайшов там складений навпіл чек. Я довго на нього дивився. Гольд був у захваті, розповідав Скот. Ви надзвичайно гарно і вишукано говорили про мистецтво. Гольд був просто зачарований і відразу взяв картини з собою. Я підніс чек до світла, тоді розсміявся. Обидві картини я продав на п'ятсот доларів дорожче, ніж їх оцінив Сильверс. От лихо, сказав я Скотові. Я віддав картини майже задарма. Справді, погано. Не думаю, що Гольд погодиться їх повернути. Нічого, відповів я, сам винен. Вам дуже неприємно. Та ні, так мені і треба. А малюнки Пікассо я теж продав інші дві картини. Цього я не знаю. Може, поплаваємо в басейні? Добрий засіб проти похмілля. У мене нема плавок. Скот приніс мені четверо плавок зі своєї кімнати. Вибирайте, поснідаєте чи вже одразу підете на обід. Зараз перша година. Я піднявся. На дворі була справжня ідилія. Вода мерехтіла. Кілька дівчат плавало в басейні, гарно вбрані чоловіки сиділи у кріслах, читали газети, попивали апельсиновий сік або віскі і ліниво перекидалися репліками. Я впізнав сивого чоловіка, до якого ми завітали вчора ввечері. Він кивнув мені. Троє інших, яких я взагалі не міг пригадати, кивнули мені теж. Несподівано у мене з'явилася ціла купа респектабельних друзів, яких я зовсім не знав. Алкоголь зближував людей значно краще, ніж З Життя зникали всі проблеми, а небо ставало геть безхмарне. Мені здавалося, що цей шматок землі справжній рай, вирваний із чорної грозової ночі. Яка нависла над стражденною Європою. Але то була всього лиш ілюзія, хибне перше враження. Я не сумнівався, що тут не тільки пурхали метелики, але й повзали гадюк. Але навіть ця ілюзія здавалася неймовірною, наче мене раптом перенесли на Таїті в ідилію морів південної півкулі і все. Що мені залишилося зробити, це забути минуле, забути моє власне вбивче «Я», яке вгризлося в мене, наче кліщ, забути всі мої злигодні. Увесь бруд пережитих років можливо, подумав я, стрибаючи у синьо-зелену воду басейну, минуле вже і справді не переслідуватиме мене. І я зможу почати все спочатку і тоді, Наді мною вже не висітиме тягар помсти, наче солдатський ранець зі свинцем. Сильверсова злість відразу випарувалася, коли я вручив йому чек. Треба було видарти на тисячу доларів більше, зауважив він. Я і так заправив на 500 доларів більше, ніж ви казали. Якщо хочете, я поверну чек і принесу назад ваші картини. Я так не роблю. Що продано, то продано, навіть якщо зі збитком. Сильвер спотягнувся на світло блакитному шкіряному кріслі. Внизу під вікном його номера теж був басейн. У мене є пропозиції і на картини Пікассо, відповів я, але думаю, буде краще, якщо ви продасте їх самі. Не хочу, щоб ви збанкрутували, бо я неправильно розумію ціни, які ви встановлюєте. Він раптом усміхнувся. У вас, дорогий россе, нема почуття гумору. Продавайте картини і далі. Хіба ви не розумієте, що в мене просто бере професійна заздрість? Ви тут уже щось продали, а я ще ні. Я окинув його поглядом з ніг до голови. Він був убраний навіть ще більше по каліфорнійському, ніж Таненбаум. І це щось та й означало. Сильверсовий спортивний піджак, звісно ж, був англійського покрою, а Таненбаум. Носив готовий американський одяг, зате Сильверсові мешти були аж занадто жовті, а хустина навколо шиї занадто пишна і занадто червона кольору кіновару. Я знав, до чого він хилить. Він не хотів платити мені комісійних за продаж картин. Утім, я на них і не сподівався, тому і не здивувався. Коли він сказав мені якнайшвидше принести рахунок за вечірку з коктейлями. Після обіду по мене прийшов Тененбаум. Ви обіцяли Гольту завітати сьогодні до нього в студію, пояснив він. Невже? відповів я. Що я там іще наговорив? У вас був прекрасний настрій. Крім того, ви продали Гольту дві картини. А сьогодні мали пояснити йому, в які рамки їх краще вставити. Вони ж були в рамах. Ви сказали йому, що це звичайні стандартні рамки, а він повинен купити старовинні рами 18 століття, і тоді вартість картин зросте втричі. Ходімо зі мною. Принаймні, хоч раз подивитися на справжню студію. Добре. У моїй голові і далі панував суцільний хал. Без зайвих роздумів я пішов із ним. Виявилося, у Тоненбаума старий шевроле. Де ви навчились їздити? запитав я. У Каліфорнії. Тут без машини не обійтися. Відстані занадто великі. А вживану можна купити за кілька доларів. Ви маєте на увазі за кілька сот доларів. Тоненбаум кивнув. Ми проїхали крізь іспанські ворота, перед якими стояли полісмени. Тут що тюрма? запитав я, коли машину зупив. Дурниці. Це поліція кіностудії. Вона стоїть тут, щоб студію не штурмували сотні роззяв та шукачів свого місця під голівудським сонцем. Ми проїхали повз село золотошукачів, тоді по вулиці з кнайпами у стилі Дикого Заходу, за ними повстав там було дивно бачити усю цю бутафорію просто неба. Багато декорацій складалося тільки з фасадів, а позаду нічого не було. Тому здавалося, що тут недавно пройшла війна. Що розбомбили і розстріляли їх із методичною точністю та нечуваною акуратністю. Натуральні декорації, пояснив таненбаум. Тут знімають сотні ковбойських фільмів і вестернів завжди з однаковими сюжетами. Деколи навіть акторів не міняють, але глядачі нічого не зауважують. Ми зупинилися біля Велетенського павільйону. На усіх стінах було написано чорними літерами студія номер 5 Над дверима горіла червона лампочка. Доведеться трохи зачекати, сказав Тоненбаум. Саме знімають. Вам тут подобається? Так. відповів я. Трохи нагадує цирк і циганський табір. Перед студією номер 4 я побачив кілька ковбоїв та людей у поританському одязі: жінки в довгих сукнях, а на головах бородатих чоловіків, вбраних у сюртики, красувалися широкополі капелюхи. Майже всі були загремовані, а тому в сонячних променях мали досить дивний вигляд. Там були також іконі, а ще шериф. Який пив Кока колу. Червона лампочка над студією номер 5 погасла, і ми зайшли всередину. Після яскравого світла спершу я не міг нічого розрізнити, а потім закам'янів. Просто на мене йшли двадцятеро есесівців. Я відразу розвернувся і кинувся тікати, але наштовхнувся на таненбаума. Який ішов позаду. Фільм, пояснив він, наче в реальному житті. Правда? Що? Кажу, добре зроблено. Так, відповів я через силу і якусь мить міркував, чи не зацідити йому в морду. Над головами Есесівців на задньому плані я побачив сторожову вишку, а перед нею паркан із колючого дроту. Я зауважив, що дихаю важко і з присвистом. Що сталося? запитав Таненбаум. Ви злякалися, але ж ви знали, що я граю в антифашистському фільмі. Я кивнув, намагаючись заспокоїтися. Я забув, витиснув я, після вчорашнього вечора. У мене ще голова гуде, тому так і сталося. Звісно, я мав вам нагадати. Нащо? сказав я все ще надломленим голосом. Ми ж у Каліфорнії. Я розгубився тільки на мить. «А вже ж, мені б теж стало погано. Зрештою, першого разу зі мною так і було, але тепер я вже звик. Що? Кажу, люди звикають до такого, сказав Тоненбаум – Справді? запитав я. «О, так!» Я знову обернувся і глянув на ненависні есесівські уніформи, відчув запах нудоти. Мене охопила безглузда лють, яка не знаходила виходу. Тут не було нічого, на що я міг би її виплеснути. Тепер я зауважив, що ці есесівці розмовляють англійською. Але я і далі був у шоковому стані. Людь стихла, страх випарувався, але в мене залишилось відчуття, наче я пережив сильний напад, у сім'язи боліли. А ось Ігольд. вигукнув Тененбаум. Так, сказав я, не зводячи очей із колючого дроту навколо концтабору. Привіт, Роберте!» Гольд був у Тірольському капелюсі і в гольфах. Я б не здивувався, якби на його грудях красувалася свастика чи жовта зірка Давида. Я й не знав, що вже почали знімати, сказав Таненбаум. Тільки дві години тому. по обіді. на сьогодні ми вже закінчили. Як щодо чарки віски, я заперечно підняв руку. Ще ні після вчорашнього. Саме тому я й запропонував. Клин клином вибивають так найкраще. Справді? запитав я розсіяно. Старий рецепт. Гольд плеснув мене по плечу. Можливо, відповів я. Навіть добре. От і правильно. Ми вийшли на вулицю. Проминувши кількох есесівців, які мирно собі теревенили. Перебрані актори, думав я, але досі не міг опам'ятатися. Нарешті я опанував себе. Кашкет того чоловіка не відповідає його уніформі, зауважив, показавши на актора в уніформі Шарф «Справді?» Справді? схвильовано перепитав Гольд, ви впевнені? Так, упевнений, на жаль. Це потрібно негайно перевірити. Звернувся Гольд до порубійка у зелених окулярах. Де я консультант з костюмів? Зараз його знайду. Консультант із костюмів, подумав я, там вони ще вбивають, а тут їх уже грають статисти. Але хіба не все, що сталося за ці одинадцять, дванадцять кривавих років, було лише повстанням статистів, які захотіли зіграти героїв, а стали всього лише бандою мерзенних убивць? А хто вас консультує? запитав я. Справжній нацист? Точно не знаю, відповів Гольд. Хай там як. Він знавець своєї справи, прокляття, через якийсь жалюгідний кашкет доведеться перезнімати всю сцену. Ми пішли в їдальню. Гольд замовив віски з содовою. Я вже навіть не дивувався, що всі офіціантки вродливі й доглянуті. Напевно, вони тільки й чекали на свій великий шанс. Я мушу вас іще дещо спитати про малюнки Дега, сказав Гольд Перегодя. Вони ж справжні? Не ображайтеся, але мені казали, що є багато підробок. Нема чого ображатися, Джо. Ви маєте право все знати точно. На малюнках нема власноручного підпису Дега, а тільки червоний штамп із його іменем. Саме це вас непокоїть, так? Гольд кивнув. Це штамп майстерні художника. Ці малюнки знайдено після смерті Дега і тому позначені штампом його майстерні. Про це написані книжки з репродукціями. Пан Сильверс, який приїхав сюди зі мною, ці книжки має і охоче вам покаже. Чому б вам не відвідати його? Коли ви звільняєтеся? За годину. Але я вам вірю, Роберте. Часто я й сам собі не вірю, Джо. Зустрінемося о шостій вечора в готелі Беверлі гілз Тоді ви все побачите на власні очі. Крім того, Сильверс дасть вам офіційну квитанцію, яка підтверджує купівлю картини та її паспорт. Так заведено. Добре. Сильвер сприймав нас, сидячи на тому самому світло-блакитному кріслі. По ньому не можна було сказати, що приїзд до Голлівуду обернувся повним крахом. Він поводився дуже пихато і наказав мені виписати документ, який підтверджує купівлю картини після смерті художника, а сам вручив гольту паспорт і фотографії обох картин. Ви придбали обидві картини майже задурно, оголосив він пихато. Пан Рос, мій асистент з Лувру, не продає картин, тому я назвав йому ціну, за яку сам купив ці роботи. Тому сталася помилка. Він не знав, що ця ціна не для продажу, і продав вам картини за ті ж гроші, які я заплатив за них рік тому. Якби я захотів купити їх сьогодні знову, мені б довелося викласти за них принаймні на 50% більше. Ви хочете анулювати угоду? запитав Гольд. Сильверс махнув рукою. Що продано, те продано. Я тільки хочу вас привітати. Ви дуже вигідно вклали гроші. Сильверс трохи подобрішав. І замовив каву з коньяком. Знаєте що? Хочу вам дещо запропонувати, сказав він. Якщо ви згодні, я викуплю у вас обидва полотна з двадцятивідсотковою відсотковою надбавкою. Негайно. Він навіть засунув руку в кишеню піджака, наче збирався витягти з неї черг. Я зацікавлено чекав. Як Гольд відреагує на цей шахрайський трюк, він відреагував правильно, сказав, що купив картини тільки тому, що вони йому сподобалися, і він хоче залишити їх собі. А ще має намір скористатися привілеєвим правом, яке я надав йому вчора вночі на обидві картини Пікассо, і теж хоче їх купити. Я здивовано глянув на нього. Не пригадував, щоб ішлося про переважне право, але в Гольтових очах зауважив жадобу наживи. Він теж хотів прокрутити вигідну оборудку, бо швидко втямив, що й до чого. Привілеєве право? перепитав Сільверс. Ви справді його надали? Я теж метикував швидко. Про таке ми точно не балакали. Очевидно, Гольд шахраював. Я лише сподівався, що він не пам'ятає ціну, яку ми вчора обговорювали. Так, сказав я, привілеєве право на купівлю обох картин до сьогоднішнього вечора. За скільки? Шість тисяч доларів. За одне полотно запитав Сильверс. За обидва швидко відповів Гольд. Справді? різко спитав Сильверс. Я опустив голову. Названа ціна на дві тисячі доларів перевищувала суму, яку Сильверс встановив за обидві картини. Все правильно, відповів я. Містер Рос, ви погубите увесь мій бізнес. Несподівано м'яко мовив Сільверс. Ми дуже багато випили, виправдовувався я. Я не звик стільки пити. Гольд розсміявся. Одного разу я так напився, що програв у нарди 12 тисяч доларів, розказав він. То був для мене добрий урок. Після слів «12 тисяч доларів. Сильверсові очі заблискотіли майже так само, як раніше Гольтові. Хай для вас це теж стане уроком росце, сказав він. Ви вчений, а не бізнесмен, ваша царина музеї. Я здригнувся. Можливо, відповів, глянувши у вікно. Уже вечоріло, і в синіх далеких сутінках. Метушилися білі постаті останніх гравців у теніс. У басейні ніхто не плавав, зате за маленькими круглими столиками сиділо багато людей, попиваючи холодні напої, а з бару долинала приглушена музика, і раптом у мені прокинулася просто таки руйнівна туга: за Наташою, за моїм дитинством, за давно забутими юнацькими мріями. І за моїм втраченим життям. Аж здалося, що я більше не витримаю. У відчвай я збагнув, що ніколи більше не звільнюся від минулого і що мені доведеться й далі руйнувати похмурі залишки власного життя за похмурими законами безглуздості. Відчував, що порятунку немає, і все, на що я можу сподіватися. Ця оаза мертвого штилю, що розкинувся перед моїм зором, мить спокою у світі, який немов котиться у прірву. Я хотів хай навіть із болем у серці, але насолодитися цією оазою, відчути її усіма органами чуття. Вона була мені маленьким подарунком, оскільки за законами жорстокої іронії. Вона перестане для мене існувати, коли світ зіткне з полегшенням, і готуватиметься святкувати перемогу миру та спокою. Тоді й почнеться мій власний самотній похід на моїх ворогів, який доведе мене до загибелі, але від якого я не можу відмовитися. Отже, ми домовилися. Містере Гольте, сказав Сильверс, недбало засунувши у кишеню другий чек. Дозвольте ще раз вас привітати. Ви заклали добрий початок для вишиканої колекції картин чотири картини двох великих художників принагідно покажу вам іще кілька пастелі Пікассо. Але зараз не маю часу. Мене запросили на вечерю. Вже поширилася інформація про мій приїзд, а якщо вам не вдасться зустрітися тут, відкладемо нашу зустріч до Нью-Йорка. Я подумки аплодував йому. Я знав Сильверса, ніхто нікуди не запрошував, але я також знав і хід думок Гольта. Він очікував, що Сильверс зараз спробує нав'язати йому ще дорожчу картину. Проте Сильверс розгадав Гольтові припущення, а тому використав інший трюк. І це знову ж таки переконало Гольта, що він уклав вигідну угоду. За Сильверсовим висловом він тепер дозрів. Не падайте духом, Роберте», – утішав мене Джо. Я заберу картини завтра ввечері. Добре. Джо. Еріх Марія Ремарк. Тіні в раю. Розділ 25 Через тиждень до мене прийшов Таненбаум Роберте ми перевірили консультанта, якого запросили працювати в нашому фільмі. На нього не можна покладатися. Він щось знає, але Гольд йому більше не довіряє. Тепер він не довіряє і сценаристу, бо той ніколи не був у Німеччині. Якщо коротко, ми добряче вляпалися і все через вас озлоблено нарікав Таненбаум. Саме ви заварили цю кашу. Ви зі своїм зауваженням про кашкет того Шарфюрера. Без вас Гольд ніколи нічого б не запідозрив. Добре. Забудьте, що я сказав. Це неможливо. Нашого консультанта вже витурили. Найміть іншого. Саме тому я й прийшов. Мене прислав Гольд. Він хоче з вами поговорити. Дурниці, я не консультант із антифашистських фільмів. Навпаки, хто ж як не ви, кого тут іще знайдеш, хто так добре знає концтабори? Я підняв голову. І що це означає? Не більше, ніж знає кожен. Кожен у Нью-Йорку. Тобто кожен у наших колах. Якщо вже геть точно, то всі ваші знайомі. І. Роберте, Гольту необхідна допомога. Він хоче, щоб ви стали його консультантом. Я розсміявся. Таненбауме, ви просто з глузду з'їхали. Він пристойно платить. Крім того, знімає антифашистський фільм. Ви теж мали б таким цікавитися? І я зрозумів, що хоч трохи достукаюся до Таненбаума, якщо розповім йому про своє життя, але я не відчував ані найменшого бажання це робити. Він і так нічого б не второпав, його думки відрізнялися від моїх. Він чекав на мир, щоб тихо і спокійно жити в Америці чи в Німеччині, а я чекав на мир. Щоб помститися. Не хочу мати нічого спільного з фільмами про нацистів, відрубав я. Як на мене, ці люди не варті того, щоб про них писали сценарії, їх треба тільки вбивати. А тепер дайте мені спокій. Ви вже бачили Кармен? Кармен? Ви про Канову дівчину? Так, саме про неї. Яке мені діло до Кармен. Я думаю про наш фільм. Може, ви хоча б раз зустрінетеся з Гольтом? Ні, відрізав я. Увечері я отримав лист від кана. Дорогий Роберте», – писав він, почну з неприємного. Помер Грефенгайм». Він випив за велику дозу снодійного. через якогось швейцарця дізнався, що його дружина загинула в Берліні під час нападу американської авіації. Це його зламало. Але те, що бомби скинули саме американці, він сприйняв не як неминучу випадковість, а як убивчу іронію долі. Він тихо і скромно пішов з життя. Напевно, ви пригадуєте нашу останню розмову про добровільну смерть. На думку Грефенгайма, жодна тварина не здатна на самогубство, бо ніколи не впадає у такий безмежний відчай, як людина. Він також вважав, що добровільна смерть це один із найбільших подарунків долі, бо так можна позбутися пекла цього християнського знаряддя Тортуру. І він так і вчинив. Тут нема що додати, для нього вже все закінчилося, а ми ще живі і у нас іще все попереду, і немає значення, чи ми назвемо це старінням, смертю чи самогубством. Від кармен ні слуху, ні духу, Їй ліньки писати листи, тому висилаю вам її адресу. Поясніть їй, що найкраще для неї. Це повернутися до побачення, Роберте. Повертайтеся якнайшвидше. На нас чекають важкі часи. Вони настануть згодом, коли ми дивитимемося в нікуди, а в небуття кануть навіть наші ілюзії помсти. Повільно готуйтеся до цього життєвого етапу, щоб шок не виявився непосильним. Тепер ми вже не такі вразливі. Ми не готові витримати несподіваного удару. Не тільки щастя має певну градацію, але й смерть. Деколи я думаю про таненбаума цього екранного Групенфюрера. можливо, той віслюк, наймудріший серед нас усіх. Прощавайте, Роберте. Я поїхав за адресою, яку написав мені Кан. То був маленький убогий будиночок у Вествуді. Перед ним росло кілька апельсинових дерев, а в саду за будинком куткудахкали кури, кармен спала в шезлонгу. На ній був куций купальник, і я не міг збагнути, чому Кан думав, що в Голівуді їй успіху не добитися. То була найвродливіша дівчина, яку я коли-небудь бачив. Не вульгарна блондинка, а трагічне видиво, від якого перехоплювало подих. О, Роберт, мовила вона без тіні здивування, коли я її обережно збудив. Що ви тут робите? Продаю картини. А ви. Якийсь ідіот підписав зі мною контракт. Я нічого не роблю. Дуже зручно. Я запропонував їй піти зі мною на обід. Вона не хотіла. Сказала, що її господиня добре готує. Я з сумнівом глянув на неохайну родоволосу господиню. Вона скидалася на гамбургери, віденські ковбаски та законсервовані фрукти водночас. Свіжі яйця, пояснила кермен, показавши на курей. Прекрасні омлети. Мені вдалося переконати її піти зі мною до ресторану Браун Дербі. Там має аж кишити кінозірками. Спробував я її заохотити. Але ж вони не зможуть з'їсти більше одного обіду за раз. Я чекав, поки кармен одягнеться. У неї була така хода, наче вона все життя носила на голові кошики. біблійська. І спокійна. Я не міг зрозуміти Кана, не міг збагнути, чому він ще досі з нею не одружився і не поїхав аж до ескімосів як агент із продажу радіоприймачів. Я читав, що ескімоси надають перевагу іншому типу жінок. Коли таксі зупинилося перед Брауном Дербі, мене охопили докори сумління. Я зауважив, як чоловіки в чесучевих костюмах просто ціпеніють, побачивши її. Хвилинку, сказав я, я тільки гляну, чи є вільні місця. Кармен залишилася на дворі. У Браун-Дербі ще було кілька вільних столиків, але й ціла купа спокусників. Жодного вільного місця, сказав я, вийшовши на вулицю. На жаль, ви не заперечуєте, якщо ми пошукаємо трохи менший ресторан, Ані трохи. Мені це навіть більше до душі. Ми зайшли в маленький, темний і порожній ресторан. Кармен, вам подобається у Голлівуді?» – запитав я. Тут не набагато нудніше, ніж у Нью-Йорку. Вона підвела на мене прекрасні очі. Про таке я ще не думала. А мені тут страшенно нудно і гидко, брехав я. Не можу дочекатися, коли повернуся. Усе залежить від того, як почуваєшся. У Нью-Йорку не було ні душі, з якою я по-справжньому здружилася. А тепер у мене є моя господиня. Ми чудово розуміємо одна одну, говоримо про все на світі. Крім того, я люблю курей. Вони зовсім не такі дурні, як вважає більшість людей. А в Нью-Йорку я не бачила жодної живої курки. Цих я вже навіть знаю на ім'я, і вони приходять, коли я їх кличу. А апельсини, хіба ж це не прекрасно зривати їх просто з дерева і відразу їсти? Раптом я зрозумів, що саме так захоплювала канов цій жінці. Кана, Цього активного інтелектуала, в якому нерозривно поєдналися гострий розум та кипуча енергія, одне з найрідкісніших поєднань, які я тільки бачив, приваблювали в Кармен не тільки її наївність, чи неймовірна первозданна тупість, крім того, хоч він цього напевно й не усвідомлював, його полонила її. Незаймана простодушність і незворушний спокій її невинного світу. Звісно ж, він не був аж таким безневинним, бо неможливо уявити собі невинність у такому розкішному тілі. Звісно, можна собі уявити і величне поле на схилі погаслого вулкану, сіяне маргаритками та первоцвітом. Але чистий спокій і мир ніяк не поєднувалися з Саксонцями, які, попиваючи каву, розпівували гімни у селі біля Кьотшенброда. Як ви дізналися мою адресу? запитала Кармен, обгризаючи курячу ніжку. Канн написав мені лист. А вам ні? Мені теж, відповіла Кармен. Жуючи м'ясо. Не знаю, що йому написати. Він такий складний. Не пишіть йому про ваших курей. Він мене не зрозуміє, а я б все-таки спробував. Чи напишіть йому про щось інше? Він дуже зрадіє, коли отримає від вас хоч якусь звістку. Вона похитала головою. З моєю господинею мені набагато краще. Кан. Дуже важкий чоловік. Я його ніколи не розумію. А як іде робота над вашим фільмом, Кармен? Прекрасно. Я отримую зарплатню і нічого не роблю. Сто доларів на тиждень. Де так заробиш? У Фризлендерів я отримувала шістдесят і мала цілий день працювати. Крім того, той чортовий психопат часто зривався на мені. Коли я щось забувала, а пані Фризлендер мене ненавиділа. Ні, тут мені подобається набагато більше. А Кан? спитав я після коротких роздумів, хоч і розумів, що говорити з нею марно. Кан, я йому не потрібна, можливо, усе навпаки. Та нащо я йому здалася, щоб їсти морозиво і дивитися на вулицю? Ніколи не знаю, про що з ним говорити. І все одно думаю, ви потрібні йому, Кармен. Ви не хочете вернутися. Вона звела на мене трагічні очі. Вернутися до Фризлендера? У нього вже є нова секретарка, яку може мучити скільки захоче. Я була б просто божевільною, якби повернулася. Ні ні. Я залишуся тут. Поки студія така дурна, щоб викидати на мене стільки грошей. Я глянув на неї. А як звати вашого режисера? спитав я обережно. Режисера? Сильвіо Колмен. Я бачила його лише раз якихось п'ять хвилин. Смішно, правда? Я чув, таке часто трапляється, заспокоїв я її. Тут такі правила. Я роздумував над Кановим листом. Він мене занепокоїв. Я погано спав, тому що боявся одного з тих гидотних снів. На нічні жахіття я чекав ще в ту ніч, коли побачив Есесівський фільм. Але я, хоч як це дивно, цілу ніч спав спокійно, а тепер. Я намагався пояснити собі, чи причина криється в тому, що той початковий різкий шок перетворився на сміховинну примірку костюмів і, врешті, залишився тільки сором за мій істеричний стан. Я розмірковував над кановими словами про шок. У ту ніч мені здалося, що я не маю реагувати так різко, щоб приберегти сили на потім. Коли дійсність увірветься в мій світ, можливо, саме тут, у Голівуді, мені буде легше звикнути, можливо, я звикну аж так, що незначний фальшивий шок викличев мені зворотню реакцію, оскільки тут все зводиться тільки до сміху та бутафорії. Я мав тримати себе в руках і не перетворюватися на істеричного, надломленого чоловіка, який тремтить тільки кинувши погляд на уніформу. Ця думка виникла в моїй голові рано вранці, коли я в самій лише піжамі гуляв біля басейну під високим чужим небом, а наді мною шелестіло І вона... Здалася мені дивним, своєрідним, але, можливо, дієвим розв'язанням моїх проблем. В обід прийшов Таненбаум. Що ви відчували, коли вперше знімались у фільмі разом із нацистами? запитав я. Я не міг спати кілька ночей, а потім звик це найпростіше? Справді, погодився я, так воно і є. Інша річ, якби я грав у профашистському фільмі, звісно ж, це виключено. І не думаю, щоб такий коли-небудь зніматимуть після всього, що накоїли ті свині. Таненбаум обсмикнув хустинку з червоною облямівкою, яка визирала з верхньої кишені його спортивного піджака. Гольд розмовляв сьогодні вранці з Сильверсом. І той не заперечує, якщо ви до обіду працюватимете консультантом у нас. Він каже, що ви йому потрібні, передусім після обіду та ввечері. Тобто Гольд вже купив мене у нього? запитав я. Кажуть, щось подібне стається із голівудськими зірками. Ні, звісно, він тільки хотів порозпитувати про вас, бо ви йому конче необхідні. У Голівуді нема жодної людини, яка б сиділа в концтаборі. Тільки ви. Я здригнувся. Мабуть, за цей дозвіл Сильверс уже продав йому олійне полотно. Не знаю. Але вчора Гольд дивився на Сильверсові картини. Вони йому дуже сподобалися. У сяйві полудневого сонця я побачив Гольта. Який в широких зелених штанах прогулювався навколо басейну. На ньому була ще й кольорова гавайська сорочка з південно-океанським ландшафтом. Він здалеку замахав до мене обома лапами. Привіт, роберте, і вам добрий день, містере Гольте. Він поплескав мене по плечу. Жест, який я ненавидів, ви ще сердитеся. Через тих кілька маленьких рисунків ми це легко владнаємо. Якийсь час я не заважав йому молоти язиком, тоді він, нарешті, перейшов до справи. Хотів, щоб я перевірив, чи в сценарії нема помилок, а крім того, щоб працював у нього таким собі консультантом з костюмів та сцен із нацистами, і тільки тоді він зможе зняти все правильно. Це два різних завдання, зауважив я. Що буде, якщо сценарій виявиться геть непридатний? Тоді ми його перепишемо, але спершу перечитайте. Гольд трохи спітнів. Якнайшвидше. Завтра ми починаємо знімати найважливіші сцени. Чи не могли б ви вже сьогодні переглянути його? А я нічого не відповів. Гольд. Витягнув із портфеля папку. Сто тридцять сторінок, сказав він, дві-три години роботи. Я нерішуче глянув на жовту папку, але зрештою опанував себе. П'ятсот доларів, запропонував Гольд. За відгук на кілька сторінок. Це дуже справедлива пропозиція, підтакнув Таненбаум. Дві тисячі, І відповів я. Якщо я вже і продавав душу чортові, то хотів віддати за ці гроші всі борги і навіть трохи відкласти на чорний день. Гольд ледь не розплакався, виключено. вигукнув він. Добре, погодився я, так навіть краще. Повірте, я з ненавистю згадую ті часи. Тисяча! запропонував Гольд. Тільки для вас. Дві тисячі. Хіба це гроші для чоловіка, який має колекцію імпресіоністів? Це не чесно, сказав Гольд. І плачу не я, а студія. Тим більше. Тисячу п'ятсот, скрегочучи зубами, сказав Гольд. І триста доларів щотижня за роботу консультанта. Добре, погодився я. Я хочу машину, поки працюватиму у вас ще одна умова. Після обіду я вільний. Оце так угода. вигукнув Тененбаум. Як у кінозірки? Гольд пропустив це повз вуха. Він знав, що я вже орієнтуюся в гонорарах кінозірок. Добре, Роберте, сказав він рішуче, залишаю вам сценарій. Відразу беріться до роботи. Це терміново. Почну. Щойно отримаю тисячу доларів авансу, Джо. Дуже гречно відповів я. Якщо ви працюватимете в мене тільки півдня, я, звісно, буду змушений скоротити вашу зарплату, заявив Сильверс. Скажімо, наполовину. Це ж справедливо? Хіба ж ні? Слово справедливо я чув сьогодні вже кілька разів, відповів я. І щоразу недоречно. Сильверс витягнув ноги на світло блакитному дивані. Вважаю мою пропозицію не тільки справедливою, а й щедрою. Я даю вам можливість заробити багато грошей в іншій царині, замість того, щоб звільнити вас. Я згідний, щоб ви працювали в мене тільки час від часу. Ви мали б бути мені вдячні. На жаль, це не так, відповів я. Ліпше звільніть мене. Якщо хочете, можемо укласти договір з перемінною ставкою. Низька зарплата, але пайова участь в угодах. Сильверс глянув на мене, як на рідкісну комаху. Хіба ж ви вмієте продавати, сказав він зневажливо. На одних тільки комісійних без голоду помрете. Він щоразу доратувався, коли хтось сумнівався в тому, що продаж картин вимагає божественної геніальності. Я для вас стараюся, пробиваю вам якусь роботу в кіно, а ви, містере Сильверс. Перебив я його спокійно, облишмо це. Ви ж хочете продавати картини не мені, а моєму клієнтові Гольту. Я за те, щоб ви все обставили йому як велетенську люб'язність і впевнений, що він вдячно купуватиме у вас картини і надалі. Але зовсім не хочу, щоб ви вимагали вдячності від мене, бо саме ви. Маєте мені дякувати, те, що ви мене навчили просто прекрасно. Найвища ціль будь-якого старанного торговця полягає в тому, щоб не тільки обдерти клієнта як липку, але й змусити його за це дякувати. Ви справді майстер своєї справи, але мені це не потрібно. Раптом Сильверс аж потемнів на обличчі. Здавалося, за кілька секунд він постарів на двадцять років. От як, промовив він тихо. Вам це не потрібно. А що маю від життя я? Ви розважаєтеся на вечірках з коктейлями за мої гроші. Ви на двадцять п'ять років за мене молодший, а я маю сидіти в цьому готелі, і наче старий павук чекати на клієнтів. Я виховую вас як власного сина, а ви сердитеся, коли я точу об вас мої змучені пазурі. Невже мені пожартувати тепер не можна? Я пронизливо глянув на нього. Вже знав усі його трюки зі смертю, хворобами і розмовами про те, що на той світ ніхто не візьме з собою жодної картини. Тому краще продати їх. Симпатичним клієнтам тут, на землі, хай навіть зі збитками, поки він ще живий, бо засталося йому вже зовсім недовго. Я й сам якось готував пляшечки з ліками, коли змучений і блідий Сильверс, його вірна дружина обережно загримувала його обличчя в смертельно блідий колір у синьому халаті влігся в ліжко, щоб зі збитком продати нафтовому магнату з Техасу жахливу картину з зображенням велетенського мертвого жокея з конем. Я навіть додумався поміняти звичний Сильверсовий червоний халат на синій, бо на синьому тлі його хвороблива блідість проступала ще краще. Я навіть двічі переривав їхню розмову, бо приносив Сильверсові ліки. Який той обов'язково мав випити. То була звичайна горілка. І знову ж таки саме я запропонував Сильверсові пити саме її, а не віски, бо горілка не мала запаху, а добрий техаський ніс віски рознюхав би і за двадцять метрів. Врешті-решт, Сильверс, уже геть слабким голосом конаючої людини. Продиктував мені умови договору. На цій угоді він заробив двадцять тисяч доларів. Коли я почув суму, то за звичкою відразу округлив очі, щоб таким чином висловити мій німий протест, а тоді покірно похитав головою. Усі ці невичерпні Сильверсові трюки я вже дуже добре вивчив. Він називав їх мистецьким замилюванням очей, але цих нових гірких ноток я ще не чув, як і не бачив досі ознак справжнього виснаження на його обличчі. Вам не шкодить цей клімат? запитав я. До чого тут клімат? Та я просто гину від нудьги. Уявіть собі, сказав він. З нудьги запрошую дівчину, з якою познайомився біля басейну. Вродлива, пустопорожня, 19-річна білявка, хоч з віком тут треба дуже пильнувати. Курчатка запевняють, що вже повнолітні, а під дверима вже чатує їхня матуся, щоб видерти через шантаж якнайбільше грошей. Отож я запрошую її повечеряти. І вона погоджується. Ми замовляємо шампанське, креветки під соусом Тайзен Дайленд, бівштекси, стіл сервірують тут, наїдки просто божественні. У мене піднімається настрій, я забуваю про своє безутішне життя. Ми йдемо у спальню і що стається? Вона кричить із вікна, що їх гвалтують. Поліція поліція. Правильно? Сильвер скільки секунд здивовано це обмірковував. І таке буває. Мій сусід Скот пояснив мені, що це один із найпростіших способів шантажу. Оце так. Ні, не те. На жаль, усе було значно гірше. Вона точно вимагала з вас грошей, а таке завжди пригнічує людей. Які звикли, щоб їх любили заради них самих, сказав я глузливо. Сто доларів? Гірше тисячу. І це вже справжня ницість, Сильвер спохитав головою. Вона дійсно вимагала в мене дещо, але не це. Він підвівся зі світло блакитного дивана і, вишкірившись, і випнувши вперед підборіддя запищав високим, дитячим голосом. І що ж ти мені подаруєш, якщо я залізу в твоє ліжечко? А потім, наче ядерний вибух, Даді. Я захоплено спостерігав за його виставою. А оскільки він ще й вишкірювався, все мало дуже артистичний вигляд. Даді, повторив я. Так у нас в Європі називають татусів. Важкий удар, якщо тобі за п'ятдесят, але тут це нічого не означає. Тут тридцятирічних ніжно називають Дадді, так само, як і древніх дев'яностолітніх бабусь. Дарлінг або Герл, Америка молода країна, і вона обожнює молодість. Сильвер слухав мене, як людина з простреленим животом, яка вмирає зі Спраги. Потім похитав головою. На жаль, усе було інакше. Я вліпив би собі кілька ляпасів, що не зміг втримати язика за зубами, але чи, може, торговець хоч колись змовчати? Я був такий збентежений, що перепитав у неї, про що саме йдеться. Розуміється, був готовий заплатити їй і цілком пристойно. Ви ж знаєте, яке в мене добре серце. Але я розгубився через оте Дадді. Воно пролунало для мене як дідусь. А ще вона подумала, що я не хочу їй платити, і деренчливим ляльковим голосом заявила, що якщо вона йде бай-бай, саме так вона й сказала, з аж таким старим чоловіком, то, звісно ж, мусить на цьому щось заробити». У Балокс Вілшир. Вона бачила пальту зі справжньої верблюжої вовни. І було б. Усильверса відмовив голос. І що ви зробили? спитав я зацікавлено. Те, що й годиться зробити джентльменові за такої ситуації. Заплатив і викинув геть повну ціну. Те, що було під рукою. Це справді прикро, я вас розумію. Ви мене зовсім не розумієте, роздратовано вигукнув Сільверс. Це шок психологічний, а не фінансовий. Шок, бо якась нікчемна шльондра назвала мене старим збочинцем. Але як вам таке зрозуміти? Ви один із найбайдужіших людей, яких я коли-небудь бачив. Ваша правда. Крім того, є речі, які можуть зрозуміти лише однолітки, наприклад, різниця у віці. І що більше старієш, то дужче зауважуєш цю різницю. Вісьмідесятирічні вважають 78-річних жовторотиками та башкетниками. Дивовижний феномен. Дивовижний феномен? І це все, що ви можете сказати? «А тож?» – відповів я обережно. Ви ж не думаєте, що я всерйоз сприйму всі ці дурниці, містера Сильверс? Він уже збирався був вибухнути, аж раптом у його комерсантських очах зажевріла іскра надії, наче професор Макс Флідлендер підтвердив автентичність сумнівної картини. Пітера де Гоха, яка належала Сильверсу. Крім того, це навіть смішно, коли йдеться про таку людину, як ви, продовжував я. Він замислився. А що, як і наступного разу зі мною знов таке станеться? Природнім наслідком таких притичин стане імпотенція. Вже навіть зараз здалося, що, наче відро крижаної води вилили. Він затнувся. На вашу голову, допоміг я, на мою чоловічу гідність, закінчив він знічено. І що робити з цим страхом, який тепер засів у мені? Щодо цього побутує дві думки, сказав я за кілька секунд. Перша напитися й, мов гусар, безперервно скакати далі. Але тут є один недолік. Коли людина вип'є, часто стає імпотентом, аж поки не мене похмілля. Отже, тут подвійна загроза. Друга використати давню добру тактику гонщиків після аварій, відразу пересісти на інший автомобіль і продовжувати їхати, щоб уникнути шоку. Але я вже зазнав шоку, Містер Сильверс. Ви це просто вигадали. Ваша фантазія тільки трохи побавилася з думкою про можливий шок у це й усе. З його рота мало не зірвалися слова вдячності. Ви справді так думаєте? Я цілком упевнений. Йому, вочевидь, відлягло від серця. Дивно, мовив перегодя. Як усераптово втрачає сенс. Успіх, становище, гроші. Тільки тому, що одне дурнувате слівце злітає з вуст якогось нікчемного дівчиська, наче всі на світі потай стали комуністами. Що? Кажу, що всі люди, врешті-решт, однакові і нікому не вдасться втекти. А, то ви це так собі уявляєте? здивувався я. Час. Це комуністичне явище. Він не запитує ні про гроші, ні про суспільне становище, а тільки на один день нанизує інший, на один рік наступний, і не має жодного значення святий ти чи грішник. Хороша думка, містере Сильверс, хоча й не нова. Нові думки для антиквара неприпустимі. Сильверс усміхнувся. Він знову почувався, як риба у воді. Я припускаю, що жодна людина не вірить у власне старіння. Кожен знає, але не вірить. А ви самі вірите? І як щодо мого звільнення? Можемо все залишити. Як було. Крім того, можете приходити до мене тільки ввечері, за додаткову оплату після сьомої вечора. За вашу звичайну зарплатню. І навіть не згадуйте про додаткову оплату, ви й так зараз заробляєте більше за мене. Ваш шок уже минув, містер Сільверс. Цілком.